Я не тримаю, і ти про це знаєш. Тільки поруч, коли ти тремтиш, у твоїх все руках те, що ти маєш. І що відчуваєш, коли говориш? І все, що в тобі мені конче потрібно. Ти залишилась невиліковній душі, я щось відчуваю, мабуть, подібне. Ти тільки прошу, зі мною говори. Ти говори, ти звучиш мелодійно, так лагідно, ніжно і дуже цікаво. Поруч з тобою мені якось спокійно, ти присмак моєї ранкової кави. Ціла твій запах залишу в собі. На пам'ять, на щастя і, мабуть, на страту мені дуже потрібно бути в тобі. І це божевілля, наче постріл з гармати. Ранковий твій погляд в очах, наче фото. Виразно бачу тебе в своїх снах. Я засинаю з тобою в суботу. Ти мій вихідний співаючий птах. Поглянувши в очі, в безмежні твої, я розумію, ти моє щастя. В болоті чи вирі, в каламутній воді тону і тримаю тебе за зап'ястя.